І що ти тут робиш? На курорт записалася здоров'я лікувати. А хто працювати буде? Ме? У мене перелом. Лікар питав, як це сталося. І ти ж, звичайно, сказала лікарю, як це сталося, так, Мірі Чайорі? Добрий день. Ходімо, вийдемо. Поговорити треба. Авен пале. Циган ховають сидіч. Ти усе зрозуміла, гай? Ай, Давид, я все зрозуміла. Що ти зрозуміла? Мірі Чайле. Я зрозуміла, що говорити і чого говорити не треба. Я все зрозуміла. Мішто. Добре. І завтра ти підеш звідси. Шунесе? Ти зрозуміла? Тася! Перепрошую! Кому Тася? А кому Таїсія Миронівна? Тася, це завтра. По-нашому. А ти знаєш ще, що циганку? Мама! Боже, діти! А де Мара і Саша? З Мірелою на роботі. Лало, терпіння мого більше немає. Збирай речі. Авангхари, ходімо додому. Як речі? Що зараз? Ти ж казав завтра. Ала, це твої діти? Мої. Половина. Зачекай, тобі скільки? 24 буде. І у тебе вже четверо? Слухай, жінку, у Румни в 24 має бути 7 дітей. 7, не 4. Жунеса, чуєш мене? І це не твоє діло. Лало, збирайся. Ми чекаємо в коридорі. Не йде, у мами рука поламана. Вона на картах гадати не зможе. Тримай язик за зубами. Джан. Ходімо. Ніколи не втручайся в розмову дорослих. Ти мене позориш! А наша мама тебе позорить, деде. А куди ви зібралися? Ви розумієте, мені потрібно терміново. На вас чекає Борис Романович. Так, я розберуся, чекайте в палаті. Я так розумію, ви чоловіка, але любимого? Погуляйте. Значить так. Слухай сюди, Ромале. Твою дружину вже ж руку не машина розчавила, вірно? Ти слухай. Їй спочатку затиснули руку дверми, а потім зламали два пальці. Та я тебе зараз... Слухай сюди, ще раз доторкнешся до своєї дружини, я тобі не тільки руки, а й ноги зламаю, зрозумів? Назар, заспокойся, Назар. Чув, що тобі сказали, Ромале? Та я вас зараз обох. Ану, відійдіть! Ану, відпусти його, Макс, відпусти! Бачиш, що він буйний. Будь ласка, я прошу тебе. Калашаро. Розходьтесь, вже все закінчилось, все нормально. Оксана, цей козел своїй дружині руку зламав, уявляєш? Хлопці, треба якось усвідомлювати наслідки своїх вчинків. Оксана, пробач. Вова казав, розмова в тебе серйозна. Жінко, сама не працюєш, ще й мене від роботи відриваєш. Кажи, що треба? Розмова дійсно серйозна. Давид, я довго терпіла, ти знаєш, як я вмію терпіти. Але я вирішила, я більше в твій дім не повернусь. Ти віддасиш мені дітей і більше ніколи не з'явишся в моєму житті. Алло, тобі що тут? Наркоту колють? Ти розумієш, що ти верзеш? Я твій чоловік. Ти моя. Моя. Більше ні. А не відпустиш? Прокляну. Мене? Не віриш? Зараз в тебе в скронях застукають молоточки. Потім сильно заболить голова.
Потім заніміє рука. Потім нога. Тердя, встій. Ти мою бідну тітку Мірелу добре пам'ятаєш? Ти знаєш, що вона 4 рази вдовою ставала? Вибір за тобою, Ром. Але вирішуй швидше.